Ви не зараховані. Я теж не хочу, щоб ви почули цю фразу. Тому сьогодні поговоримо про топ-3 помилки, після яких ви точно отримаєте відмову. Усім привіт! Я Святослав і ви на каналі Stadio.ua. А якщо ви ще не підписались, я рекомендую, тому що тут багато цікавого. Ну що, розпочинаємо! Перша помилка – недостатня академічна успішність. Приватні навчальні заклади за кордоном конкурують з державними на одному рівні, а інколи навіть займають вищі позиції у рейтингу. І це означає, що відбір студентів за кордоном точно зосереджений на знання студента. Середній бал атестату повинен бути не нижче 8-9 балів, а в топові вузи – 10-11. Профільні предмети вашої майбутньої професії у школі – не менше 9 балів. Тому на базі цієї інформації ми створили програми, які готують учнів за міжнародними стандартами та надають гарантію зарахування вже багато років. Другою помилкою є відмова студентської візи. Значний відсоток українців неуважно проходять етап візової процедури, що являється 50% успішності навчання за кордоном. Відштовхуючись від країни, куди вступаємо, потрібно дотримуватись усіх умов. Наприклад, переконати посольство у фінансовій спроможності навчатись за кордоном. Як саме, зможе проконсультувати наш експерт Stadio.ua. Надати офіційні документи, що засвідчують мотивацію навчання, готовність повернутися на батьківщину та втілити знання на ринку праці. Правильно оформити усі анкети, рахунки, опікунство, житло. Справді багато документів, з якими самостійно впоратись дуже важко. Міжнародний відділ оформлення Stadio.ua допоможе безболісно, а навіть приємно та успішно сформувати пакети документів для візи та зарахування. А ми пропонуємо безкоштовну консультацію під відео за посиланням. Для того, щоб не отримати відмову у візі, потрібно розпочати роботу з документами вже у 10 класі для успішної подорожі. І третьою помилкою – це низький рівень англійської мови. Ми ставимо цю проблему на перше місце нашого п'єдесталу, так як це є найбільш популярною ситуацією для учнів, які приходять до нас в 10-11 класах. Ви повинні зрозуміти, що знання англійської в школі та навчання на програмі за кордоном на англійській мові – це як небо та земля. Вам потрібно опрацювати багато академічного письма, різносторонньої термінології та вирости до рівня B2 C1 до моменту вступу. Розмовляти з друзями, грати в комп'ютерні ігри або подорожувати англійською – це, звісно, що круто, але недостатньо для вступу за кордон. Розпочинайте вивчати професійну мову. Чим швидше, тим краще. Та не допускайте помилок минулих абітурієнтів. До речі, на нашому каналі ви можете знайти відео про успішну здачу міжнародного екзамену IELTS. Тому підписуйтесь на наш канал, переглядайте відео та ставте лайки. І тоді ви точно успішно зарахуєтесь за кордон.